Доброго ранку! Сьогодні ми поговоримо про захворювання опорно-рухового апарату і про методи їх лікування. Думаю, що з болем у спині, суглобах, колінах, плечах, стопі стикалася майже кожна друга доросла людина. На сьогоднішній день захворювання опорно-рухового апарату – це одна з найбільш розповсюджених груп захворювання, які призводять до значного обмеження функціональності і спричиняють великий дискомфорт. І ось один із методів, про який я хочу сьогодні розповісти, це метод ударно-хвильової терапії. Ударно-хвильова терапія – це досить молода фізіотерапевтична методика, яка нині активно застосовується при реабілітації, при лікуванні таких захворювань, як остеохондроз, міжхребцеві кили, артрити, артрози, п'яткова шпора, підошвенний фасцит та інші хвороби опорно-рухового апарату. Цей метод дозволяє усунути больові прояви майже за 1-2 процедури. Дозволяє локалізувати запалення та зменшити прийом медикаментозних протизапальних засобів. Перевагою процедури є те, що вона не має теплового стимулюючого ефекту, вона не електрична, а має досить небагато протипоказань. За невеликий курс лікування, в середньому це 5-6 процедур, людина може позбавитися від неприємних симптомів і захворювань на тривалий час. Цей метод, він фізіологічний, природний, і звісно, що він дає стійкий результат, який дозволяє нашим пацієнтам жити без болі.